Кіно Київ, Уікенд. тижневий дайджест кіноподій. За стійкою Микола Полосін в моєму кінобарі для вас все найсмачніше. Новини зі світу кіно, інтерв'ю з кінопрофі та саундтреки до культових фільмів. Кіно Київ Уікенд. на Київ ЕФЕМ. Всіх вітаю, всіх вітаю. Звати мене Микола Полосін. Це проект кіно Київ, у якому ми щотижня говоримо із кіномейкерами, із кінопрофі, власне, з тими людьми, хто а, так чи інакше дотичний до кіно, до серіалів, до, до всього того, що відбувається в цьому шаленому, але цікавому світі. Сьогодні ми будемо говорити про людину, яка є голосом, буду повторюватись, але все ж таки, Бред Піт, Мед Деймон, Том Харді, Том Круз і, власне, Джокер, Якщо дивились, якщо не дивились, подивіться, також він є. А власне в цьому фільмі він також озвучує його. В на у нас є Андрій Твердак. Добрий вечір вам. Добрий вечір. Добрий вечір. Хокін Фенікс. Бо згадав Хокін Фенікс. Друзі, також ця людина є голосом цих персонажів і українським власне золотим голосом дубляжу. Добрий вечір. Вам ще раз. Давайте поговоримо про вас, про ту людину, про вашу роль за кадром. Давайте. Окей. А, власне, починалось все з цікавого. Мені цікаво, от, як у вас. Я трохи про вас почитав, але цікаво від вас почути. Це була випадковість чи вже з часом ви зрозуміли, що треба от в цьому шляху вирушати в дубляжу, я маю на увазі. Закінчивши театральний інститут, я поїхав. Це був 95-й рік. Ага. Я поїхав в Оркуту. В будівельний Ух ти. загін. Де, з Києва нас було тільки двоє. Я і мій однокурсник, але він закінчував ОПУ організація планування управління того ж Карпенка Карого. Теж Андрій, і оце ми вдвох поїхали. Він мене підбив на цю авантюру і я пропрацював там літо. В театр я не подавався, тобто ні на які оглядини не ходив. Ага. Не було в мене бажання працювати в театрі, тому що я вже не раз це говорив і буду повторювати: я вважав на той час і зараз вважаю, що мої однокурсники набагато талановитіші і їм є що сказати в театрі. Мені не було на той час, а зараз уже, мабуть, вже і, і, і пізно, да й не варто. Я зовсім інше взяв собі і нішу зайняв свою, так. так би мовити. Так і сталося так, що після цього я робив ремонти. Це uh, така, такий а, контраст. Американська мрія така пішла. Початок американської мрії. Uh, проходить якийсь час, і мені телефонує мій викладач зі сценічної мови Олександр Васильович Завальський. Скарпан Е, uh -huh. uh, І питає: Андрію, а чим ви займаєтесь? Uh -huh. Uh -huh. А ви зі шпателем стоїте? Uh -huh. в <рес> Ремонти роблю, все нормально в мене. Він говорить: а не хочете спробувати подублювати? Тоді ще не дубляж, бо озвучка. Наскільки я пам'ятаю, тоді е, був канал не ICTV, ще його й близько не було, а був суперченел. Він йшов на дециметрах, а я живу в Боярці і по сьогоднішній день. і Тоді жив, коли цей канал тільки з'явився. А в мене дуже погано в дециметри сприймала антена, тому що в мене там ну, коротше будинки спередні. я в приватному секторі, а там дев'ятиповерхівки ці стоять. І я це все в сніжному такому вигляді дивився. І тоді я вперше почув Олександра Васильовича Завальського, який там уже озвучував це. Був 90, мабуть, 4, а може ще й раніше рік. Mm -hmm. Де він уже озвучував, якісь ковбойські серіали йшли старі американські. Тобто він уже в цьому працював. І коли він мені зателефонував, він уже на ICTV працював на той момент. Е, чи не хотіли б ви спробувати, значить, озвучку? Я кажу, я завжди відкритий. Чому ні? Ну і прийшов на пробу, після чого е, не прослухали мене в той вечір. Я ну, забули, то й забули. Поїхав додому, робити ремонти далі. Він телефонує за тиждень, можливо, може через два тижні. Не пам'ятаю точно. Вас прослухали? Кажу, ні. Приїдьте ще раз, я скажу, щоб прослухали домовитися. І фактично він мене ніби от притягнув на мотузці. Ну я особливо і не впирався. Я приїхав, мене прослухали і сказали: ну, все прекрасно, давайте там чекайте, ми зателефонуємо. І це той варіант, коли зателефонували. Тому так. що в основному ж не телефонують. Ага. Будь-яку пробу пройдеш, зателефонують, а якщо не, пройш... не пройшов до побачення, ніхто не телефону. Ну, да, ця то... фраза: ми вам зателефонуємо, так. але тільки у... У... коли відповідь плюс. Так. Да, а, тут... Ні? а тут зателефонували і сказали, що ось є у нас така робота, будь ласка. І я потрапляю на серіал Германова голова. Я шукав цей серіал в інтернеті хоча б одну серійку маленьку українською мовою, але так і не знайшов. Але це був перший серіал, на якому я працював, де познайомився з прекрасними людьми, і з Дмитром Завадським актором, і з Анатолієм. О, Боже, зараз скажу. зіновенком. Ага. Е, теж актор і знімається і все. І в той же час вони дублюють і озвучують так само, як і я. Ну вони пішли далі, у них це ширше, все набагато. Ви пішли своїм шляхом. Андрій, скажіть, зараз дубляж це ваша основна сфера? Безумовно. Або я спілкуюсь з людьми, і час від часу вони кажуть, що для когось це більше як до заробіток. Да? Це не основна сфера, вони там можуть дещо підозвучити, піддублювати і все. Ну і власне аргументуючи це тим, що там невеликі гонорари. Вам, наскільки я розумію, основна професія дубляж дозволяє почувати себе добре в плані заробітків. Рішу тім, що це правда, це основна моя професія. Так. Як би сказати, нас не беруть на студіях в штат, скажімо так. Ага. Ну, швидше за все, що є студії, де є в штаті актори. Але я, не, я був на одному з каналів в штаті буквально там рік чи два, і, і то це так. Тому ніби основна робота, але я не в штаті. Тобто ви фрілансер? Фактично, в дубляжі, я фрілансер. Так. А стосовно я зараз брендвойс одного з каналів, то там я в штаті, але ж я диктор, а не актор так. Ага. Тобто знов таки, нібито якась невідповідність є. Але ну, в принципі, дуже правильне слово. Я фрілансер в дубліжі. Е, Стало моєю основною професією, і як можна на цьому заробити, будь ласка, стань одним з найкращих і тебе будуть запрошувати тільки від кількості. Якщо людина ще знімається паралельно, вона не знайде стільки часу, і тому вона буде змушена відмовлятися uh -huh. або там в неї не буде вистачати часу, її про просто не запрошуватимуть. Тому що ну це проблематично є певні терміни, в які треба вкластися, так. все це записати. А оскільки я все своє життя цьому присвятив, ну в цьому році вже 26 років буде. Клас, браво. Слухайте, 26 років. А, тоді, коли ви вперше дублювали Германова голова, і ви вирішили піти далі. Що вас захопило в той момент? Яка була іскра? Який запал? Що ви сказали: о, я спробую, можливо, вийде, і 26 років у вас виходить дуже добре. Mm. Я колись казав одну фразу е, в молодості. <гум> я ще не старий, але щось так хочеться сказати. Якби мене поставити, забивати цвяхи, я це так само буду робити відповідально і продуктивно, а головне творчо. Мене захопила ця робота тим, що вона в мене була. Це найперше, ага. це не робити ремонти, це робота за професією. І це було перше, що мене ну, ніби зачепило. Я зрозумів, що на своїй професії можна заробити гроші, не працюючи в театрі. Я за освітою актор драматичного театру і кіно. Ми можемо працювати на радіо. І де я, по-моєму, успішно пропрацював рівно три дні на українському, на українському всесвітньому радіо. Всесвітня Радіо Україна, здається, на ДЗЗ. Тоді були вони. Не захотів чомусь там працювати, не знаю чому. Не сподобалось вам. Та все було нормально. Uh -huh. Не знаю, не зачепило, Не зачепила, а дубляж при... було приємно. Тому що я ніби граю, і ніби не граю. Ніби тексти є, і ніби не треба їх на пам'ять вчити. І, і, і викладатись треба, і проживати треба. Але це було тільки на початку. То я думав, що я роблю правильно. Це тільки зараз я можливо десь трішечки підсунувся uh -huh. до розуміння, як його взагалі треба робити, цей дубляж. Тому що те, що я бачу і чую, це те, до чого ми всі звикли. Але я не прибічник цього. Мені хочеться глибини, мені хочеться чесності і не підробітку у кадрі, так. за кадром, так. а саме проживання за кадром. Мені хочеться Станіславського там за кадром, а не театру вдавання Я герой і я роблю тільки так. Я багато дивлюсь дубляжів і багато дивлюсь, і в тому числі і російських дубляжів. Uh, багато в чому бачу, як не треба, але є моменти, коли я бачу, як треба. Що, Роз... вам, що, що вам хотів би зараз питати, що вам не подобається у дубляжах, в, в незалежності від мови або хто його робить, так? Uh, скажу: не подобається, коли немає розвитку персонажу. Чомусь вважається, що якщо актор там уже зіграв, його можна просто зафарбувати однією фарбою в голосі і зробити від початку до кінця однаковим. Mm -hmm. Я проти монотонним. да? Ви про це. Він ну не те, що монотонний. Він буде там якась мелодика буде, все буде прекрасно. Але ж закон театру, який в кадр чи на сцену маєш зайти один, а вийти зовсім іншим. На сцену зайшов для чого? Щоб змінити свого партнера. Якщо ти не змінив партнера, ти не виконав своє завдання. Тоді це цікаво. Чому цього немає в дубляжі? і Чому на це я не кажу, що всі, uh -huh. але дуже великий пласт акторів, які на це не звертають уваги. І їм це проходить, а я проти. І тому я все ж таки працюю більше е, над собою в тому плані, щоби, щоб все було по правді і по-чесному. Плакати значить плакати. Сміятися то сміятися. З Сексом так не виходить, тому не, розумієте? Але все одно це все треба, що отут в голові було. Тобто викладатися наповну, от тоді є смисл. А так. Андрій, скажіть, о, що важливо, окрім голосу, ясно, що важливо для актора дубляжу, які навички, які скили він має мати або розвити до певних, да, рівнів? знову ж таки, ми вчимось все життя, мені здається, Це і точно. нема такої точки, що ми стали, о, ми все, актори дубляжу. Окрім голосу, що треба розвивати? Світогляд, безумовно, тому що. Можна дуже сильно програти е, тим акторам, які в кадрі. Е, хочу зразу розділити. Я потім ще повернуся, поясню більш точніше, хочу просто на початку розділити. Можна ж озвучувати, можна дублювати. Для озвучки так. достатньо мати хороший голос. Угу. Розуміти, що таке логіка, розуміти, що таке дикція і орфоепія. Оцих навиків достатньо. Наше завдання передати текст. Зазвичай ну зараз трошки добавилося, ніби з проживанням легким таким своїм ставленням. Але раніше це було, коли це починалося, просто передати текст, не заважаючи слухати оригінал, кинути людям переклад. Тому що ну, у нас ми всі знаємо рівень знання англійської, німецької uh -huh, чи французької uh -huh. мови. Більшість їх не знає. Тому, звичайно, ми як ніби допомагаємо цим людям. Та як я, власне, і собі допомагаю, коли <голи> мені допомагають, коли я слухаю з перекладом. Там достатньо те, що я сказав: так. голос, дикція, орфоепія і логіка. Як працювати над голосом? Ну, це до спеціалістів. Олександр Васильович Завальський. Інститут Карпенка Карого зараз багато курсів. Не знаю, на курсах, мабуть, є достойні люди, які можуть цього навчити. Я особисто не цікавлюся, тому що ну одного разу навчився і просто тримаю це, розвиваю. До речі, ви не викладаєте, не проводите майстер-класи, якісь тренінги саме з акторства дубляжу буде. Наступного четверга я буду проводити, я не хочу просто рекламувати, мабуть, це не гарно буде, ну я да. Ну скажіть, що ви їх проводите. Я їх проводжу. <світ> це буде другий раз в моєму моєму житті. Одного разу, ось було навесні, ага. і зараз ось восени. Прекрасно. Тобто тоді я дав три заняття, і зараз дам три заняття. Добре, так. клас. Ще хотів спитати: а ви сказали про те, що дійсно не подобається, що подобається, і як має розвиватися, так що ви сказали про озвучку так. А в чому різниця, який має бути актор дубляжу і актор озвучки? Е, озвучка це більше все ж таки диктор. Так. Я вважаю. Це диктор. Навіть додаючи свого ставлення до тих подій, які відбуваються, ну, щоб цікавіше було дивитися, ага. хоча я знов таки я люблю більш відсторонену подачу. Ну, хай так, сьогодні вже так. Сьогодні вже не читають просто так: шерифи, я уб'ю вас. Читають: шерифи, я вас уб'ю! Але без крику, так тобто вже є забарвлення якесь своє ага. ставлення. Ага. Ми вже фарбуємо трошки образ, який робимо, тому що іноді доводиться в озвучці робити ну там чотири-п'ять е -е, чоловіків, і всі вони різні, і тому їх треба, ніби розбити е тембрально хоча б якось замалювати інакше. Тембрально не всі можуть, але де, ну це складно тембрально замалювати п'ятьох. Ять, Тому ми можемо манерою зафарбувати п'ятьох. Ага. І от в озвучці оце головне пластичність в манері в манері подачі. Що таке дубляж? Дубляж це проживання, повне. проживання От в чому різниця, я здається ловлю. Так. Ми маємо е, повністю відтворити психологічний стан людини, яку ми дублюємо. І наскільки глибоко ми це зробимо, от настільки нам і повірять. Як ви це робите? Ви дивитесь фільм, ви читаєте сценарії. Як ви це робите? Як ви проживаєте своїх персонажів? Нам не дають дивитися фільми, ті, які виходять в кінотеатрах, тому що є таке поняття, як таємниця, там, так. розголошення і так далі. Ми не маємо права дивитися. Фільм дивиться виключно режисер, який потім працює з акторами. І от від режисера дуже багато залежить. Е, режисер чи режисерка ставить завдання. Я бачу тільки свої сцени. Режисер дубляжу я дубляжу, правильно розумію? Так. Дубляжу, звичайно. Я ж говорю, ніби всі все розуміють. Ми пояснюємо. будемо. Андрій Твердак, друзі, сьогодні з нами. Актор дубляжу. Він думає, що все ми розуміємо, але завдяки йому ми будемо більше знати, хто такі актори дубляжу і як взагалі ті люди налаштовуються на те, щоб герой, якого ви бачите на екрані, на кіноекрані, вам сподобався або не сподобався. Це вже інша історія. Так, окей. Окей, а, хорошо. тобто ви проживаєте своїх персонажів. Значить, нам ставлять задачі. Так, так. Я так. маю зрозуміти, про що кіно, про це з нами проводять звичайно певну розмову, нам угу. розповідають щось, кіно про таке. -то. Твій персонаж отакий, отакий, отакий. Все зрозуміло. Якщо це той персонаж, якого я роблю, точніше, актор, якого я робив вже до того, в принципі, дуже рідко буває, що вони. Починають щось там експериментувати або шукати. То вже залежить від режисеру фільму конкретно. Mm -hmm. Якщо там якийсь експериментальний фільм, то там, звичайно, цей актор, якого я дублюю, отут уже доводиться попрацювати по-справжньому. А в принципі, вони е, всі працюють в своєму амплуа в основному, так не беремо ховаки на Фенікса, тому що те, що він зробив із Джокером, це абсолютно не в його амплуа. І абсолютно було не в моєму амплуа, я його ніколи не робив до того. Але як мені сказали, прослухали чотири чи п'ятеро людей і нікого не вибрали. І тоді вже звернулися до мене. Я навіть тембрально не підходжу до нього. Чому взяли? У мене низький голос, а в нього вищий. Ну, не було. Але я зумів передати його внутрішній mm -hmm. світ, ну, певно, якось на пробах так прозвучали. Так, так. І дуже хороша прийшла рецензія тоді. Сказали, що дуже хороша, ну, я запам'ятав, що це дуже хороша акторська робота. Тобто, mm -hmm. мою професію, дубляж. Назвали акторською роботою, і це круто. Тобто, я, значить, на своєму місці. <гум> е, так от, повернемося, що треба в дубляжі. Так, <гум> нам оце розказали, і ми нібито е, маємо це все ну, розуміти, вже е, дивлячись на ті сцени, які нам показують. Я дивлюся своїм персонажем і вже за ним, ідучи, входжу в текст, в його стан і передаю, намагаюся максимально близько передати його стан. Так от, в дубляжі, основне пластика. Голосова, психологічна, фізична, ну, психофізична, е, наскільки людина розвинена в світі, як вона читає, чи читає взагалі, які фільми дивиться, чи ходить з друзями на пиво, чи ходить на полювання чи рибалити, чи літає з парашутом, стрибає, чи літаки любить чи машини. Все це треба любити і наповнювати себе. Тоді, коли ти приходиш до мікрофону, можливо. Можливо, всі так не думають. Може, всі думають, що це можна і без цього обійтись. Я я без цього не можу. Коли ти стаєш до мікрофона і коли тобі дають будь-яку роль, ти готовий вже до неї, тому що ти живеш насиченим життям, ти готовий зробити професора, угу. е, не знаю, парашутиста, бандита, міліціонера там чи поліцейського, кого завгодно. Клас. Треба бути готовим завжди, готовим. якщо ти живеш. Повним життям mm. оце і є робота актора над собою. Андрію, а дуже багато дуже багато читаю і одностайно там пишуть і говорять, що український дубляж один з найкращих у світі. А поясніть з вашої точки зору, чому так? В чому унікальність саме українського дубляжу і за що його цінують сьогодні? Український дубляж, по перше, на мою думку, відновлює мову українську, яка вже. Досить сильно призабута, я б сказав так. Uh -huh. Немає дуже мало лишається носіїв літературної мови. І тому дубляж в першу чергу, як на мене, цікавий цим. Люди чують такі слова, які їх не дратують. І це їм подобається. Вони їх запам'ятовують і ще й потім несуть далі. Це перше, чим він бере. По-друге, нам не все одно. Ми, коли робимо дубляж, ми не робимо. Не хочеться це слово використовувати, Ага. Ми такого не робимо. У нас нема поняття халтура. У нас є команда, яка створює кіно. Хоча ми, нібито, не знімаємо його, але ми все одно його створюємо своїми голосами. Ми фактично ліпимо із, із того, що є, своїх голосів, своїх талантів, ми ліпимо це кіно заново, воно інакше звучить. Ніби схоже, але не так, тому що по-нашому. І ми приносимо своє. А ми ж не злі люди, українці. Ми несемо в основному тепло. Ми навіть роблячи, от зверніть увагу, навіть роблячи якогось поганця там чи злодія, чи злочинця, він все одно нема такого ставлення, ніби от взяв би зараз виделку, йому око запхнув. Нема ж такого враження ні в кого і ставлення до цього персонажа. Ми все одно його любимо, який би він не був поганий. Він нас не дратує. Я вважаю через це наш дубляж хороший. Андрію, нам, да, нам не все одно, нам не все одно це, це дуже в тему, бо нам не все одно за кадром, да, і нам не все одно, що вийде потім на екрани. На завершення для тих людей, хто тільки починає а, перші кроки у дубляжу, з чого угу. вони можуть почати, і що важливо для старту, і щоб не згас той зал, про який ми з вами на початку розмови говорили. Є дуже багато людей, які без театральної освіти займаються дубляжем. Я впевнений, що такі люди і талановиті і. Єдине, що можу сказати, пробитися таким людям дуже складно, так само, як і пробитися людям, які закінчили театральний інститут, де немає такої, е, такого предмету, як озвучка чи дубляж. Угу. Тому пробитися зараз складно всім. Якщо є велике бажання, якщо не все одно е, я не хочу давати марну надію. Це дуже складний бізнес. В нього дуже важко пробитися. В принципі, це можливо зараз. Тому що зараз дуже багато замовлень, дуже багато в зв'язку з, з законом про мову. Так дуже багато всі Пішово, кинулися так. дублювати, тонувати, озвучувати українською мовою все те, що було знято колись російською, у нас. Ага. І тому зараз є така можливість. Зараз дуже великий попит на не тільки на акторів, на перекладачів, на редакторів. І тому зараз той момент, коли треба брати, як кажуть, бика за роги. Тому що якраз рік ідею. Рік дякую. Бика. Андрій. Я дуже вам дякую. Андрій Твердак був сьогодні з нами. На завершення. Андрію. Назвіть три найважливіші риси для актора дубляжу. Я думаю, однієї достатньо щирість. Вау. Все інше неважливо, яким голосом, неважливо, яка дикція. Якщо немає щирості, до побачення, нема чого тобі робити в дубляжі. Дякую вам, Андрій Твердак, щирий, цікавий, веселий, А ще він Ой, дублює Бреда Піта, Бредлі Кубера, Хокіно Фенікса, Тома Харді і всіх тих зірок, яких ви можете побачити і почути на великих екранах. Андрій дуже вам дякую. 26 yeah. років це потужний досвід. Ну я сподіваюсь, ви, друзі, які побачите вже запис на Ютуб каналі Києва для себе щось цікаве знайдете і зможете вже з цікавинкою з новою ходити в кінотеатри. Звати мене Микола Полосін, це проект кіно Київ. Наступного тижня будуть нові кіно. Но мейкери, і будемо говорити про те, як кіно вражає та змінює наше світосприйняття. Тому як сказав, Андрій, розширяйте свої горизонти. Хочете доболювати вперед, але легко не буде. Цікаво, точно буде. Дякую вам, будьте здорові! Всього найкращого дякую. Кіно Київ Уікенд. тижневий дайджест кіноподій. За стійкою Микола Полосів в моєму кінобарі для вас все найсмачніше. Новини зі світу кіно, інтерв'ю з кінопрофі та саундтреки до культових фільмів. Кіно Київ Уікенд. на Київ ЕФМ.